І через той баг програми ми втратили занадто багато зубної пасти. Довелося своїми руками фіксити. Хоча я люблю працювати руками. Ти такий хоробрий. Увага, команда! Термінове повідомлення. Слухаємо! В системі рятова порожнина 32 одної з планет уразив Каріс. Планета в небезпеці! Потрібна ваша допомога! Тебе зрозуміли, Мімі! Курс на рятову порожнину 32. Курс прийнято! Задаємо координати! Ви увійшли в рятову порожнину 32. Ураження надто сильне. Ймовірно, доведеться ставити коронку. Потрібно вийти на кол з доктором Мароном. Викликаємо доктора Марона. Скайпер. Командо, що трапилось? Докторе, планету майже повністю знищив Каріс. Потрібно ставити коронку? Яка коронка? Тут треба ставити пломбу. Команду, без паніки! Джул, Крісі, розпочати знешкодження! Щити 40%! Дівчата, максимальна потужність! Не можу, бракує оперативки! Мімі, зменшити якість відео! Якість змінено! Давайте швидше з цим покінчимо. Запускаю процес пломбування. Запускаю відсмоктувач. Пломба встановлена. Айра? Лампа готова. Запускаю. Гадаю, мешканці зрозуміють, що рідна планета потребує догляду. Увага, команда! Для вас є новий таск. В сусідній системі порушено зубний ряд. Потрібно заімплементити брекети. Тебе зрозуміли! Вперед! Дарувати здорову посмішку!